Ростуть, як на дріжджах. Золота олія, курка, яловичина. В Україні стрімко ростуть ціни на продукти. Якщо борщовий набор рівно вдважди повисився, це ужасно. Інтернет на 50 гривень навіть відключили, без моєго відома. За телефон на 40 гривень – це ужасно. І плюс телевидення, ТВ – це щось ужасне, тому народ… А ведь пенсії на місці, зарплата, не знаю, теж. Як це обідно. Ціни на основні продукти за рік подорожчали на 18%. Скаржаться не тільки ті, хто купує, увічі і продавці. Жителі економлять, а як результат – ринки пустують. Тут тяжко, тепер тяжко, в принципі, бо… Нема людей, так заробітки вже маленько упали, у людей так нема грошей. Люди менше. Людей взагалі мало, мало людей ходить. На базарі взагалі, бачите, почти пустий базар. На тлі здорожчання харчів у владних кабінетах заговорили про запровадження спеціальних дотацій у вигляді карток на продукти. Можливість введення талонів на їжу обговорять із січня. У планах забезпечити продуктовими картками найменш захищені верстви населення. Хтось вітає таку ідею, а хтось… Ніч не віримо. Як отримаємо, то повіримо. Багато пенсіонерів живуть за мінімально, за тих 1700 гривень, там 2000 плюс коміналка, то якщо їм будуть давати… Ті гроші, що вони будуть отоварюватися по талону безкоштовно. Колись воно було так давно. Пенсіонери, зараз я не знаю, як взагалі живуть. Це за 2000 вижити, це і то не кожен має. Плюс комуналка, це, якщо воно так буде, що дійсно, щоб конкретно людям. Бо є такі пенсіонери, що отримують солідні пенсії, а якщо це для тих, що мало захищені, то тоді беда. Такі дотації практикують у багатьох країнах світу. Наприклад, у США людям з низьким доходом видають талони, які еквівалентні грошам. Але частина ужгородців вважають таку перспективу кроком назад. Бо ж талони на продукти асоціюються для старшого покоління із Радянським Союзом. Опять возвращаются, не знаю. Это такая дурнистика, честно вам говорю. Казалось бы, 21 век. Какие талоны? Войну давали талоны, а теперь мы... Да, сейчас надо вон внимание уделять прекращению этой войны, а не наоборот. Это безобразие. Ты надо вообще отказаться, повысить пенсию, понизить на продукты. Ну что ж творят такое? Опять возвращаемся к этому паперовому. Это что же расходы? Это что же... І справді це додаткові видатки, бо за оцінками експертів, для введення продуктових талонів доведеться витратити 50 мільярдів гривень. Передбачається, картки будуть існувати у паперовому вигляді, а ще в електронному – у додатку «Дія». Ймовірно, ці картки будуть схожі на картки «Є-підтримка», які вже діють в Україні. Картки для допомоги населенню діятимуть не на всі продукти, а тільки на соціально значущі. Коли ж талони введуть у дію, наразі невідомо.